Кому пряника, а кому дідуха? У Львові відкрили перший в Україні різдвяний ярмарок на проспекті Свободи та площі Ринок. У понад 60 казкових дерев'яних хатинках можна буде придбати різну різдвяну та новорічну атрибутику. Ялинки, ліхтарики, бамбульки – символи наступного року. Такі гарні копілочки з тигренятками, різні левенятка, також у нас є незвичні ельфики. Який же ж ярмарок без частувань? Солодощі, макові калачики, пряники, медоки, гарячі напої від рестораторів пиво та вино. Воно йде зі спеціями, з лимоном, дуже гарний смак має і на вигляд. Тобто люди в таку святкову і сніжну пору року хочуть однозначно зігрітись. Для того ми їм можемо запропонувати вино і гаряче пиво. На ярмарку достатньо різного краму для повсякдення. Є й львівські сувеніри. Категорично ми заборонили продавати тут піротехніку, алкогольні напої. Виробники Львівщини, ресторатори ярмаркуватимуть в центрі до 21 січня, щодня до 11 години.